в тому числі і по Енергоатому. Ну, знаєте, я кожен день щось читаю. Що відбувається в компанії Енергоатом? Юрій Олександрович. То ви мені пишете листи, то ДФІ мені пише листи. Я усвідомлюю про те, що йде боротьба за потоки. Ну, ми ж не вчорашні всі. Більше того, я ще там бачу російські вуха у боротьбі за компанію за Енергоатом. Тому що як тільки ми прийняли рішення про перехід і про диверсифікацію придбання ядерного пального і підписали реальний контракт з Вестінгхаусом, і ви, до речі, зі мною у Сполучені Штати їдете на інвестиційну конференцію. Якщо не їдете, прийдеться поїхати. Значить, контракт з Вестінгхаусом і диверсифікація джерел постачання – номер один задача. Але я хочу, щоб ви разом з міністерством дали так само всі публічні відповіді щодо діяльності компанії «Енергоатом». Наймайте кого хочете, наймайте аудиторів, наймайте приватні компанії з розслідувань. Я вимагаю прозорості в енергетичному секторі, і мене не обходить, хто за якими схемами стоїть і хто до кого наближений. Якщо є корупція, якщо будуть доведені факти незалежними аудиторами, прямий шлях до відповідальності. Вважаю, що компанія «Енергоатом» взагалі повинна стати основою енергетичної безпеки країни. І саме тому ми з вами вже рік говоримо про необхідність добудови блоків. Мене дивує, чому Міністерство закордонних справ півтора місяця затормозило рішення уряду про денонсацію угоди з Російською Федерацією, де Росія фактично хотіла монопольно ще захопити декілька енергетичних блоків України. Володимир Васильович, прошу вас завтра на рішення уряду. Є погодження, нема погодження, там публічно розберемося. Чому півтора місяця не приймається рішення? За невідкладною процедурою. Тому компанія «Енергоатом» – це один з найдорожчих активів української енергетичної системи. І тому в мене до вас просто вимога. Прозорість – раз. Виконання контракту з Вестінгхаусом – два. Диверсифікація джерел енергопостачання – три. І добудова блоків – чотири.